Тиждень українського кіно на підтримку Олега Сенцова сьогодні стартує у Дніпропетровську. Протягом 6 днів у «Правда кіно» з 18:30 глядачі зможуть дивитися стрічки українських кінорежисерів. Така акція вже відбулася у Києві, Тернополі, Івано-Франківську, Ужгороді, Львові, Луцьку та Прилуках. Тижні українського кіно з вересня тривають в різних містах України на підтримку Олега Сенцова, українського кінорежисера, активіста Майдану та автомайдану. Його у травні цього року під час акції протесту у Сімферополі затримали російські спецслужби, звинувативши у тероризмі. Зараз режисер перебуває у слідчому ізоляторі у Лефортовому. На початку 2015-го його очікує суд. Уся творча спільнота не тільки України, але й інших європейських країн не один раз виказували свій протест затриманню українського режисера. Під час тижня українського кіно усі гроші, виручені від продажу білетів, підуть на оплату адвокатів Олега та на утримання його родини. Для нас дуже важливо виказувати, організовуючи тижні українського кіно на підтримку Олега Сенцова, свою таку консолідовану позицію українського такого кіногромадянського суспільства. Те, що ми не згодні з тим, що він затриманий, і все зробимо для того, щоб Олег повернувся. Розпочинається тиждень українського кіно стрічкою Олега Сенцова «Гамер». Також глядачі побачать фільми «Трубач», «Істольгія», «Параджанов», «Молитва за гетьмана Мазепу», «Вавілон-13». Показуючи фільми зараз, ми розуміємо і ми хочемо, щоб у публіки, в аудиторії, да, виникла така потреба до саморефлексії, самоаналізу. І ми сподіваємося, що нашими показами, ось тижня українського кіно на підтримку Олега Сенцова, ми зможемо достучатися до різних глядачів. Замовити квитки та отримати додаткову інформацію щодо тижня українського кіно можна у кінотеатрі «Правда кіно». Покази фільмів триватимуть до наступного вівторка. Юлія Стасенко, Денис Єлисаменко. Новини 11 каналу.